Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Володимир Дантес постав у неочікуваному для себе амплуа. Співак став продюсером і запустив власне стендап-шоу, у якому, до речі, сам виступає як комік. Мабуть, суддівське крісло Ліги сміху Вову надихнуло. Мушу сказати, що гумор у Вови досить специфічний. Він багато жартує про свої підліткові родинні проблеми і навіть про смерть власного батька. Але не поспішайте подумати про Вову погано, бо гумор – це те, що допомогло йому подолати горе. Про трагедію в родині артист вперше розповідає ЖВЛ. Як переживав втрату близької людини? І на що готовий заради коханої Наді? Володимир Дантес, яким ви його ніколи не бачили. Далі тільки в ЖВЛ. Спочатку він співав, що йому 20. Вже 20, я хочу жениться, це стало несерйозно, ко мне относиться. А потім, що вже 30. Впродовж останніх 10 років Володимир Дантес ким тільки не побував і чого лише ні з ним не траплялося. Та що ж у житті артиста відбувається зараз? Не можу я определитися. Нашій Марині Синьоокій співак в ексклюзивному інтерв'ю зізнався, чому вони зі співачкою Надою Дорофєєвою досі не мають нащадків. Я думаю о собі. І вперше розповів, за яких обставин втратив батька. Ми тільки почали круто всі общатися, типу, чому так швидко? Дорослий і відвертий Дантес про плани на майбутнє та виклики долі. Далі в ЖВЛ. Володимир Дантес переживає нову хвилю популярності. І ти як мінімум, і стріни стріла, і шкаре під мінімум. Але співів тепер йому мало. І восени 2021-го він став ще й ведучим і продюсером стендап-шоу, в якому сам взяв участь. Ви знаєте, в Тихому океані, говорять, є мусорне пітно. Так вот, часть этого мусорного пятна заходить на територію Надіної машини. Вова зізнається, бути продюсером – справа не з простих. Гроші на реалізацію проекту він шукав довгих 2 роки. Тобто, дуже класно бути храбрим, коли ти ні за що не відповідальний. А тут везде стоїть моя підпись. І якщо щось піде не так, то виноват в этом буду тільки я. Поэтому, ну, я очень переживаю. А 2008-го хвилюватися за Дантеса доводилося іншим, коли він разом із Вадимом Олійником переміг у «Фабриці зірок». Опікуватися хлопцями, чия популярність невпинно зростала, взялася Наталя Могилевська. І новостворений гурт «Діофільми» випускав хіт за хітом. Понимаю сразу, понимаю сразу, що теряю я дівчинку Олю немного. Наташа дала именно школу, она крутой учитель, то есть она показала, что нужно делать. А чего это не пішли від неї? Все взрослеють. Дантес запевняє, з Могилевською розійшлися друзями і ні про що не шкодують. Але тоді у Києві саме розпочалася революція гідності, і людям було не до музики. Популярність дуету швидко пішла на спад, і Вадим вирішив покинути колектив, що для Вови стало несподіванкою. Все, що не робиться, все робиться к лучшому. Благодаря цьому я зрозумів, що можна не тільки піти. Дантеса запросили працювати радіоведучим, а згодом телеведучим. Хочеш вкусно кушать, хочеш путешествовать по миру, придется вкалывать. Тобто ти на той момент був владний на будь-яку роботу, яка приносила тобі адекватні гроші? Звісно, звісно. Ті кілька років Вова взагалі не співав, а у жовтні 2019-го феєрично повернувся на сцену. Обняти, плакати, прийняти, зміриться, тепер тебе 30. В який момент ти зрозумів, що час настав, що ти можеш щось дати аудиторії? Оно происходит все, я думаю, у всех людей происходит оно случайно. И когда начинали даже звонить там по концертам, я отказывался, потому что, ну что, у меня там 2-3 трека, что мне делать? Я считаю, что все, что я делаю, это благодаря Наде. Если бы не она, ничего бы не было. Серьезно? Ну, я вам серьезно говорю. Если она подняла мою задницу, и она заставила меня работать. Ну, именно работать в плане того, что поверить в себя. Тепер у нього навіть на інтерв'ю бракує часу. Та такий шалений темп Володимира цілком влаштовує. Ти коли був маленьким, взагалі очікував, що ти станеш публічною людиною, що ти станеш знаменитим? Я не думав бути на сцені, мені казалось, що це взагалі нереально.
Я стремився бути в центрі уваги. Вова намагався привертати увагу не тільки однолітків і вчителів, а й батьків своєю жахливою поведінкою. Татові вибрики сина-підлітка швидко набридли, і він намагався просто ігнорувати показові істерики Вови. А от мама, як і всі мами, ставилася до дитини з більшим розумінням. У мене безумно круті батьки, що вони все це витримали, винесли. Коли ти перестав бути жахливою дитиною? Коли цей момент зламу відбувся, коли ти перестав сперечатися з батьком, вистрибувати з вікна? 15-16 років, мабуть, там десь це відбувалося. Я пам'ятаю один такий класний момент, коли мені папа подарував часи на день народження, і мені почему-то показалось, що це дуже серйозний подарунок. Зблизила сина-підлітка з батьком ще одна історія. Коли юний майбутній артист прийшов додому під ранок і на підпитку. Лягу, мама говорить, завтра з тобою папа поговорить. Я думаю, ну, я цього папа поговорить ждав весь день. А папа говорить, мама там просила с тобой поговорить, но ты уже взрослый человек. Мама у нас уже не девочка, поэтому ты можешь делать все, что ты хочешь. Это твоя жизнь, твое здоровье, но чтоб мать тебя никогда в таком состоянии не видела. И все, этот разговор, я думаю, у меня папа нормальный чувак. Але налагодив свої стосунки з батьком Вова занадто пізно, про що тепер дуже шкодує. Коли Дантесу було 22, тата раптово не стало. Тільки почали круто всі общатися, типу, чому так? Чому батька не стало? Інсульт у нього пройшов в 50 років і все. Ось так от швидко. У мене був спортсмен, взагалі качок. Він приїхав на обід, їв, по якомусь каналу був концерт праздничний. И какой-то концерт чему-то посвященный, и там я пел. Как раз в этот момент мы стояли с Вадиком на сцене и пели. И, по-моему, девочку Олю, что такое. И папа ел и упал. Вова важко переживав цю втрату. Рятувався роботою, бо відразу ж довелося їхати на гастролі. Мені страшно – це удаляти номер телефону. Вот здесь просто розриває тебе. Ти удаляєш чоловіка із життя. Все. Батька Вові, зізнається, надзвичайно бракує. Та тепер, коли після його смерті минуло вже понад 10 років, артист згадує його тільки з усмішкою. А от із мамою співак став ще ближчим. Буквально. Нещодавно вона переїхала до Києва і живе неподалік сина з невісткою, які часто приїздять на сніданок. Надя стала невід'ємною частиною їхньої родини і головною у Вовиному серці. Тянусь тебе, как море, ты моя луна. На око рисовала лишь твои глаза. Это, наверное, мой самый близкий человек сейчас. Потому что это единственный человек, с которым я там 10 лет бок о бок вместе. А как за 10 років трансформувалися ваші почуття? Помінялось то, що ми всі повзрослели. Ну, то есть, прикинь, сколько этапов ми пройшли з 20 до 33 лет. Я не понимаю, как в целом можна существовать без неї. Потому что, ну, это очень странно, если не будет рядом Надя. Надя – это я, а я – это Надя. Прихильники давно очікують від пари дітей та торпедують запитаннями – коли ж? А подружжю вони неабияк набридли. Я не против детей, как и Надя, не против детей. Некоторые говорят, о, вы только думаете о себе. Так, ну, да, в этом прикол жизни. Ну, я думаю о себе, о Наде. О родителях своих, о родителях Надиных. Мне предлагают общество в срочном порядке создать еще какого-то человека, чтобы, ну, еще и думать о нем. Вова нині насолоджується життям, у якому може дозволити собі майже все. І має змогу допомагати іншим. Хоча нереалізованих поки мрій і планів залишається ще чимало. Щоб було чого прагнути. Я хочу жить беззаботно. Я говорю, я подразумеваю себя и Надю, потому что мы одно целое. Очень хотел бы надеяться и верить в то, что через 10 лет мы очень круто кайфуем и живем так, как нам хочется. Это самое главное.